У студії Діана Коржук. Вітаю. В тандемі зі мною працює Світлана Магас. Вчора в обласному перинатальному центрі померла породіля, яка приїхала з Польщі. Жінка поступила на планове лікування на початку березня і не зізнавалася, що була за кордоном. Її привезли з Болехово, ознак ГРВІ вона не мала. 29 березня жінка народила дівчинку. Після пологів стан породілі погіршувався. Її підключили до апарату штучної вентиляції легень, але вчора жінка померла. Аналізи померлої відправили у лабораторії Центру громадського здоров'я у Києві. Дитина ж ознак захворювань немає і перебуває під наглядом лікарів. Про це розповів заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Володимир Чемний. Різко почала падати сатурація, піднялася температура тіла до 38-39 градусів, почалися наростати явища дихальної недостатності. І тоді лікарем-акушером-гінекологом було повторно, прицільно прийнято, проведено додатковий анамнез, зібрано додатковий анамнез, і тоді ж породілля зізналася в тому, що вона напередодні приїхала з Польщі. Ну а далі говоримо про такі події. У Івано-Франківську посилили карантинні заходи. Мова йде про те, що без потреби рекомендувати не заїжджати до Івано-Франківська. Відділення Заболотівської лікарні, у якому лікували хвору на коронавірус, на карантині. Дані повідомила. Вона контактувала з тою людиною, яка померла. 8 проєктів ремонту малих вулиць перемогли у бюджеті участі 2020. 15 мільйонів будуть виділені, просто зараз, не на часі. Впродовж останньої доби на Івано-Франківщині зафіксували ще 4 випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. Про це інформує Центр громадського здоров'я. Всього на Прикарпатті виявили 45 хворих на COVID-19, з них 3 летальні випадки. Тому влада знову посилює карантинні заходи. Отож, про них та про ситуацію захворюваності на коронавірус в області розповість моя колега Ілона Шевченко. Вітаю, 19.03 на студійному годиннику. Зараз знаходимося в центрі міста. Позаду мене знаходиться міський парк імені Міцкевича, також дитяча ігрова зона. І недаремно ми знаходимося саме тут, тому що з 1 квітня, саме від завтра, обмежить користування майданчиків, паркових та рекреаційних зон. Запропонував обмеження міський голова Руслан Марцінків під час оперативної наради. Ну і також в'їзди Івано-Франківську обмежить та встановлять пункти скринінгу. Таке рішення ухвалила сьогодні комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Проїзд обмежить четверга, а на пунктах пропуску мірятимуть температуру. Мова йде про те, що без потреби рекомендувати не заїжджати до Івано-Франківська. Зважаючи на ту статистику, яка є останнім часом, це значний ріст. Сьогодні десятками пацієнти поступають. Не дай Боже, через 2-3 дня може бути, якщо така тенденція збережеться, сотнями буде поступати. Тому треба, я вважаю, обмежити. Тому що те, що я бачив на вихідних, коли велика кількість з району приїжджає в епіцентр, приїжджає в торгові мережі, воно спричиняє сьогодні, недобру ситуацію. Контролюватимуть в'їзд людей на території міста на 5 блокпостах по 5 напрямках – Тернопільському, Коломийському, Калицькому, Галицькому та Богородчанському. З 8 години ранку по 20.00 там перебуватиме медпрацівник, поліцейський та нацгвардієць. Про це розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Також, за його словами, експрес-тести, які зробили у 2 медичних закладах Івано-Франківська, показали 69 позитивних результатів. Станом на сьогодні 172 пацієнта, які перебувають на наших стаціонарах, тільки міських стаціонарах, тільки 191 тест ми вже провели, з них позитивних результатів, на жаль, 69, тобто дуже багато, тобто це позитивні результати фактично 2 лікарень, міської клінічної лікарні номер 1 і центральної міської клінічної лікарні. Очікуємо результати лабораторії. Надіємося, що нарешті запрацює лабораторія на базі санепідемстанції, і ми зможемо більш оперативно отримувати в першу чергу ПЛР-тести.
Ну і також на самоізоляції в Івано-Франківській області перебувають 2222 людини, які повернулися за кордоном. Про це сьогодні повідомив головний санітарний лікар області Руслан Савчук. Загалом на Прикарпатті від початку року прибуло понад 4 тисячі людей. Близько 270 осіб вже закінчили перебувати на самоізоляції, тому що вони прибули ще десь на початку березня, і таким чином інкубаційний період, який нам науковці світу цілого і в Україні стверджують, тобто вже період цей вийшов. Списки цих осіб постійно нами опрацьовуються, заносяться у загальну базу даних, яка, як сказав вище, вже постійно оновлюється. Вона насилається у наші філії територіальні, і безпосередньо, де наші філії є присутні, вони спільно з Національною поліцією проводять моніторинг за цими особами. 8 тимчасових пунктів прийому хворих на коронавірус розташували в області рятувальники. Про це нам повідомила речниця обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Світлана Бабушкіна. Наші кореспонденти побували на одному із пунктів, який розташований біля центральної міської клінічної лікарні. Станом на 14:30 там порожньо. Як пояснила Світлана Бабушкіна, наразі в області немає великої кількості хворих на COVID-19, тому намети зараз не функціонують. Облаштовано тимчасові пункти прийому та сортування хворих на коронавірусну хворобу на територіях закладів охорони здоров'я міста та області. Тимчасові пункти прийому облаштовані на базі наметів управління ДСНС області. В облаштованих пунктах лікарі зможуть проводити первинний огляд людей та приймати рішення щодо подальшої госпіталізації пацієнтів з COVID-19 до спеціалізованих закладів охорони здоров'я. Здійснюється за розпорядженням керівника робіт з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації природного характеру державного рівня, пов'язаної з поширенням коронавірусної хвороби. 12 медиків та відділення Заболотівської районної лікарні, в якому лікували хвору на коронавірус жінку, на карантині. Цю інформацію кореспондентам Суспільного сьогодні повідомив директор медзакладу Ігор Палічук. Наша кореспондентка Галина Марійчин побувала на місці, тож вона розповість більше. У терапевтичне відділення жінка із села Вовчки Сіснятинського району потрапила 26 березня, розповідає директор комунального некомерційного підприємства Заболотівська районна лікарня Ігор Палійчук. За його словами, жінка не повідомила медиків, що контактувала з людьми, які повернулися із-за кордону. Вона поступила з діагнозом цукровий діабет. На другий день їй було зроблено планове обстеження, це було рентгенографія легень. І там була виявлена двобічна пневмонія. Після того, 29 числа, ми зробили їй швидкий тест, і тест показав позитивний результат. Потім вона була скерована для дальшого лікування у Коломийську інфекційну лікарню. І відправлена. Приїхала спеціальна бригада і забрали в Коломийську інфекційну лікарню. Лікарня, в якій лікували інфіковану, перебуває на балансі Заболотівської об'єднаної територіальної громади. Як повідомив голова ОТГ Іван Танюк, в громаді є 80 осіб, які приїхали за кордону. Але інформації щодо Вовчківців у нього немає. Це село не ОТГ. А воно не входить? Так, воно не входить ОТГ, але так, як у нас є у Заболоті відділення лікарні, цієї інфекційної. Дана жінка три дні лікувалася у нас терапії в лікарні, в терапевтичному відділенні. І ну, це ще три зміни з нею контактували лікарі і люди. Вона просто збрехала наше керівництво нашої лікарні, терапевтичний відділ, що вона не повідомила, що вона контактувала з тою людиною, яка померла, вона з нею контактувала. Отримати коментар від сільського голови Вовчківців Івана Рурика нам не вдалося, оскільки сільська рада перебуває на карантині. Галина Марійчин, Андрій Шустикевич, новини на Суспільному, Прикарпаття. Речниця обласної поліції Христина Максимчак спростувала інформацію, яку поширювали у соцмережах про відкриття кримінальної справи щодо жінки, через яку закрили відділення на карантин. Каже, що сьогодні у цій справі проводять перевірку. 8 головок часнику та стакан кефіру. Таке лікування в домашніх умовах від коронавірусу опублікував у себе на сторінці екс-нардеп із Прикарпаття Юрій Тимошенко. Чоловік розповідає, що вже тричі на собі випробував такий метод. Та, за словами директорки Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольги Савчук, часник не захищає від цього вірусу, а саме лікування може зашкодити здоров'ю. Каріна Борисевич далі.
Народний депутат України 8-го скликання Юрій Тимошенко таке лікування називає методом Чингісхана. Чоловік розповідає, що часник очищає організм від паразитів та вірусів, а тому допомагає і у лікуванні від коронавірусу. Про такий метод дізнався від свого друга. Перед тим, як радити його іншим, каже, спробував на собі тричі. Щоби така кількість часнику не завдала шкоди здоров'ю, чоловік розповідає, його потрібно нарізати і дати підсохнути. Не жувати під час вживання та запивати кефіром. Одна чистка всіх паразитів за одну ніч убила, розумієте? І вже цей другий раз, коли я вирішив, якби вже так, ну, рекомендувати цей спосіб друзям, я вже вирішив віднестися більш відповідально, я налягав спати, я майже цілу ніч, я прислухався до своїх вражень, як ця чистка проходить. Ніде нічого, жодного дискомфорту, ні в них відпочитися. Я просто от запропонував, я ж не гарантую, але я для себе вірю, що це здатно вилікувати і коронавірус. Така чистка уб'є все. Спосіб унікальний, я рекомендую кожному навіть просто в цілях профілактики це зробити. Ну точно, шкоди немає навіть і на 1% жодної. Олег Зарва каже, що додає часник лише до страв. Вважає, що цей продукт не панацея від коронавірусної інфекції. Такий метод лікування не спробував би. Коли буде підтвердження МОЗ, фахівці, тоді будемо думати. А це просто жарти, напевно, знаєте, щоб розвіяти паніку між людей. Сало щасником їмо, да, з чорним хлібом. А так би такий метод на собі б не випробували, правда? Ну, не рекомендував би. Директорка Івано-Франківського центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги Ольга Савчук розповідає, що часник у таких кількостях не варто вживати. За її словами, такі методи лікування можуть зашкодити здоров'ю. Каже, що про відсутність наукового обґрунтування ефективності лікувальних властивостей часнику повідомляє і на офіційній сторінці Міністерства охорони здоров'я України. На сьогоднішній день є величезна проблема на Україні того, що може бути спалах епідемії, тому що дуже багато заробітчан повернулося, і це може ініціювати в нас підвищення захворюваності. Тому на сьогодні саме наше перше завдання – це не шукати часник, не шукати народну медицину, сидіти вдома і тільки в телефонному режимі зв'язуватися собі з сімейним лікарем. Часник містить миш'як. І якщо його з'їсти 8 головок, то можна спричинити отруєння просто миш'яком. Якщо його поєднати з кефіром, то можна дуже добре почистити організм. Але якщо немає чим вдома зайнятися, то в принципі можна кефіру багато випити. Часник я абсолютно не рекомендую в таких кількостях їсти. Реально не рекомендую. Каріна Борисевич, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Вночі Верховна Рада ухвалила закон про запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення. Проголосувало 259 народних депутатів. 4 прикарпатські нардепи від «Слуги народу» були відсутні. Окрім Володимира Тимофійчука, він проголосував «за». Законопроєкт також підтримав Андрій Іванчук, а Оксана Савчук проголосувала «проти». Всього нардепи розглянули 4 тисячі правок. Тож, що ж передбачає закон? Дивіться далі. Шановні колеги, ми переходимо до фінального голосування. Я ставлю на голосування прийняття в другому читанні. Земельна ніч в парламенті. Народні депутати від фракції «Опозиційна платформа за життя» заблокували трибуну Верховної Ради під час голосування закону про землю. За кілька годин депутати розглянули близько 700 правок. 259 народних депутатів натиснули «так». Ринок землі відкрили. 259! Рішення прийнято! За проголосували фракції «Слуга народу», нардепи віддали 206 голосів. Підтримали фракції «Голос». 23 голоси за ринок землі віддали депутати від фракції «Європейська солідарність», «Голос» – 13, «Довіра» – 12, позафракційні – 5. Не підтримали закон депутатська група «За майбутнє», фракції «Опозиційна платформа за життя» та «Батьківщина». Всі аграрні асоціації виступили проти цього закону. 466 громад виступили проти того, щоби приймали цей закон. Як ви вважаєте, вночі з таким протестом народу могло бути щось добре? Ні, нічого. Тому що в цьому законі залишилося, що володіти українською землею можуть іноземні банки. Це означає, що президент України Зеленський кинув українську землю на спекулятивний ринок і трохи прикрився фермерами. За законом, ринок землі має запрацювати 1 липня 2021 року замість 1 жовтня 2020.
Фізичні особи зможуть купити не більше 100 гектарів землі в одні руки. Із 2024 року юридичні особи – до 10 тисяч гектарів. Продавати ділянки зможуть пайовики, а державні і комунальні землі продавати заборонено. Для іноземців купівля землі буде можливою після проведення референдуму. Підкреслюю, з 1 липня ринок відкривається виключно для фізичних осіб, громадян України, які можуть вільно купити чи продати свій земельний пай загальною площею до 100 гектар разом. Ми повністю за ініціативою президента України Володимира Зеленського виключили державну землю та комунальну землю з цієї реформи, і вона продаватись не буде. Мова йде виключно про ті паї, які люди вже мають, і вони зараз можуть ними вільно розпоряджуватись. Ціна на продаж землі не може бути нижчою від її оціночної вартості. Ціна за гектар землі може коливатись від $1000, розповів голова Асоціації вільних землевласників Дмитро Ливч. В даний момент часу немає ринкової ціни землі. Є нормативно-грошова оцінка на рівні близько $1200-$1500 за один гектар. Вартість української землі після відкриття ринку буде зростати, але не так швидко, як в умовах ліберального ринку. Тобто темпи зростання вартості української землі буде складати 10-15% щороку. В умовах стримування попиту зі сторони юридичних осіб, а також інших контрагентів з іноземних країн. Відкриття ринку землі – це одна із умов Міжнародного валютного фонду для продовження співпраці з Україною і надання нового траншу допомоги. Влада Прізова, новини на Суспільному. 8 проєктів ремонту малих вулиць перемогли у голосуванні за проєкти програми «Бюджет участі 2020», яке завершилося у Івано-Франківську 27 березня. Бюджет цієї категорії становить 10 мільйонів гривень. Загалом цьогоріч переможцями стали 46 проєктів. Докладніше Оксана Василик. Інна Брюховецька – авторка проєкту «Веселі гірки». Її ініціатива набрала 335 голосів. Цього виявилося недостатньо, щоб виграти. Жінка каже, буде і далі намагатися реалізувати цей проєкт. В сквері на вулиці Валовій дуже багато весною, літом і осінню батьків з дітьми, бабусі, дідусі з дітьми. Але такого, як такого дозвілля, немає. І такого центрального майданчику в нашому центрі міста теж немає для дітей. Тому хотілося, щоб це не був звичайний якийсь такий банальний, звичайний дитячий майданчик, а те, що хочуть наші діти. Вулиця Затишна – одна з 8 в Івано-Франківську, яку ремонтуватимуть за гроші бюджету участі. Як розповів автор цього проєкту Олексій Петечел, вулицю устелять бруківкою. Вартість цього проєкту – 700 тисяч гривень. Вуличка Затишна, вона така невеличка, десь до 200 метрів вуличка, яка веде до загальноосвітньої школи номер 16. Ми десь і не претендували на весь обсяг фінансування максимальний, який передбачений проектом, тобто до 1,5 мільйона. Ми десь визначили, що нам десь трошки менше половини вистачить, щоб привести її десь такий в належний вигляд і зацікавити дітей до прямування цієї вулиці. Один великий проєкт передбачає фінансування до 300 тисяч гривень, малий – до 100 тисяч. До голосування було допущено 294 проєкти. 15 мільйонів будуть виділені, просто зараз не на час це питання і не зрозуміло, коли буде відновлено фінансування і реалізація. Оскільки зараз всі кошти і всі ресурси спрямовані на боротьбу з коронавірусом, відповідно міський голова прийняв рішення, що переможці залишаються переможцями, тобто їхні проекти будуть реалізовані, просто їх реалізують тоді, коли трошки буде спокійніша ситуація в країні. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це остання інформація у цьому випуску. Я поки прощаюсь, ну а вам бажаю вдалого вечора та хороших новин.